Одеська область готова до снігових замитів та ожеледиці. Під час негоди на дорогах області працюватимуть одразу три служби – поліцейські, дорожні робітники та рятувальники. У стані готовності понад 325 бригад обленерго, а при короткочасних відключеннях електроенергії у лікарнях та школах використовуватимуть генератори. Алгоритм дій, який минулого року запропонував та запровадив голова Одеської обласної державної адміністрації Максим Степанов, вимагає взаємодії всіх служб. Під час апаратної наради в Одеській області вони відзвітували про готовність до будь-яких надзвичайних ситуацій, характерних для зимового періоду. Виходячи з тої інформації, яка була сьогодні надана під час апаратної наради, в мене є впевненість, що ми готові до будь-якої негоди, до будь-якої непогоди, тобто всі без виключення служби, відпрацьована по всіх алгоритмах з урахуванням нашого досвіду, який був в минулому, який був позаминулому році. Тому впевнений, що ми спокійно пройдемо ці зимові періоди. У регіоні використовуватимуть карту-схему для зимового утримання доріг. Завчасно передбачаються місця дислокації снігоприбиральної техніки, відстою транспорту та пунктів обігріву. На час негоди в Одеській ОДА розгортається регіональний штаб. Інформація надходить у цілодобовому режимі з усіх населених пунктів. Це дозволяє оперативно реагувати на всі позаштатні ситуації.